Вітаю вас, друзі! Учора були дуже хороші новини. Командири, які боронили Азовсталь, нарешті повернулися до України. Ми продовжуємо боротьбу. Ми обов'язково своє слово скажемо ще в бою. І якщо у нас це, звісно, викликало радість, то от у російських окупантів і у їхніх пропагандистів це викликало несамовиту істерику. Давайте просто насолодимось. Это что ж, нас кинули, что ли? Эрдоган кинул нас? Опять обманули. Как же так? Везде обман. Мы что, все время такие тупые, что ли, нас У обманывают? меня у самого как бы не находится, что на это все сказать. В состоянии немого изумления. У меня просто искрить начинает в голове. В 17 году было то же самое. Але нічого страшного для так званої Росії насправді не сталося. От дивіться, усі постійно принижують так звану Росію, навіть її союзники. А от Росія, вона у відповідь, як почне, терпеть. І тоді нехай усі начуваються. Вот Россия сколько готова терпеть? Россия пока терпит. Отже, вітаю вас, друзі, із поверненням наших командирів до України і вітаю росіян із національним святом. Поздравляю всех с праздником. Давайте это чувство национального унижения разделим сегодня все вместе. А давайте поговоримо про те, як росіяни отримали чергове приниження, хоча їм не звикати. Та й головні приниження для так званої Росії, яка тимчасово існує іще попереду. Проте ви, друзі, для початку, от просто зараз підпишіться на мій канал. І, звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей, і тут іще будуть турецькі субтитри. Отже, російська пропаганда постійно розповідала, що Туреччина – це мало не головний союзник так званої Росії. Турция для нас один из ключевых политических и экономических партнеров. Це для росіян мало не такий же важливий союзник, як і комуністичний Китай, який використовує так звану Росію як сировинний придаток. І Владімір Путін дуже пишався тим, що у нього є домовленості із Ердоганом. Президент Эрдоган, он человек слова, если мы с ним договариваемся о чем-то. Может быть, трудно договориться, но если договариваемся, мы стараемся исполнять. І ви не повірите, друзі, але Владіміра Путіна, виявляється, вчергове вже, напевно, в 1000-й раз кинули. Нас никто не ставил в известность об этом. Надули. Просто нагло обманули. Нас просто водили за нос, обманывали. Нас просто надули. Обманули дурачка на 4 кулачка. Кинули просто. Грубо кинули. К сожалению, нас в очередной раз обманули. Надули. Нас обманули в очередной раз, как я уже сказал. Цинично обманули. Просто водили нас за нос, обманывали. Ну, не в первый раз такое с нами происходит. По плану. Что за план-то? В чем был план? Виявилося, що Туреччина кинула так звану Росію не тільки щодо повернення українських командирів назад до України, а й щодо співпраці між Україною та Туреччиною. О строительстве завода БПЛА подписано коммюнике. Это декларация, да, но эта декларация, мягко говоря, демонстративно антироссийская. Проте прес-секретар Владіміра Путіна Пісков просить росіян із розумінням поставитись до усієї цієї ситуації, тому що Туреччина, вона насправді дуже хороша для так званої Росії, просто її змусило погане НАТО. На Турцию оказывали большое доверие, большое давление. А сама Турция, конечно же, таким образом, будучи членом НАТО, проявляє свою солідарність. Тому у жодному разі Туреччина не переступила через ті самі червоні лінії. Це були просто порушення домовленостей, і це нікого не красить. Такое нарушение действующих договоренностей никого не красит. Я бы не смог бы даже сочинить так. Никого не красит нарушение договоренности. Хорошо, хоть не шаги доброй воли. Ну ладно. Насправді, певною мірою шаги доброї волі у цій історії також присутні. Ну, принаймні, так пишуть інші російські пропагандисти, які скаржаться, що їм плюнули у пику. І окрема зрада для росіян – це те, що Володимир Зеленський відвідав острів Зміїний, іначе як літав над Чорним морем, а його не вбили. А Зеленский, он как перемещается на самолете? Вот он как летел в Анкару? Так же, как он сегодня утром летал на остров Змеиный? Але повернімося до теми командирів із Азовсталі. У росіян від самого початку дуже пече від цієї історії, тому що вони казали, що ніяких обмінів не буде взагалі, а потім обмін відбувся, і росіяни отримали собі Медведчука. Странно очень, как бы там произошел обмен, как вы помните, на очень важную фигуру.
Ну ладно. У росіян дуже палає від того, що у них є тепер нікчема Медведчук на так званій Росії, а особливо палає у матерів російських солдатів, тому що їхніх синів ніхто не хоче повертати. Да, мой сын не ваш кум, он не Медведчук. Вы сделали все, чтобы загнать нас в концлагерь. У самого ж Медведчука на так званій Росії усе прекрасно. Він ходить на російське телебачення, повчає росіян, розповідає, як вони мають жити, і вибив із Владіміра Путіна гроші на іще один невдалий проєкт. Это новое общественное политическое движение. Это движение, которое должно продемонстрировать, что Зеленский, интеллигентно выражаясь, не прав. Відповідно, Медведчук робить собі, що хоче, живе, як хоче, і тому цілком логічне питання, а чому це командири із Азовсталі мали й далі сидіти у Туреччині? Эти главари, эти указанные лица должны были находиться на территории Турецкой Республики до моменту окончания конфликту. Ну, це дуже складне питання. Можливо, перед росіянами насправді Ердоган не винен. Можливо, це усе підлаштували кляті англосакси. Но тем не менее, есть мнение, что вот этот демарш был инспирирован, организован, условными англосаксами. Зачем? А знаете почему? Та навіть якщо у цьому винні англосакси, усе одно у російських пропагандистів учора був спалах ненависті до Туреччини та турків. Одні пропагандисти пропонували захопити Стамбул. Інші пропагандисти розповідали, що історичні лідери Туреччини – це насправді фашисти. Вспоминать там по большому счету фашистский режим Ататюрка, не принято же его до сих пор так поминать. Зрештою, пропагандисти дійшли до висновку, що Туреччина – це затятий, запеклий ворог так званої Росії, і взагалі у Росії навколо одні враги. Турция стратегический, исторический, геополитический и какой угодно враг России. Россия в кольце врагов. Проте от деякі правильні висновки російські пропагандисти усе ж таки зробили. Вони з'ясували раптом, що ніхто не любить у цьому світі і не поважає слабких. Это мир, в котором понимают исключительно силу. І нічого, кроме сили. А от Владімір Путін для Ердогана однозначно слабкий нікчема, тому що, дивіться, у Ердогана кілька років тому у Туреччині була спроба державного перевороту. Ердоган, коли переворот провалився, максимально жорстко покарав заколотників. А коли нещодавно була спроба перевороту у так званій Росії, то Владімір Путін просто жував соплі і показав себе максимальним слабаком. Опущений пахан уже не пахан. Відповідно, у системі цінностей Ердогана Владімір Путін – це дуже слабкий сусід, якого точно можна зневажати, можна в нього плювати і можна просто його нагинати. Момент, когда турки, так сказать, попытаются всех нагнуть, ну точнее нас нагнуть, це був вопрос времени. Але це тільки початок, тому що інші так звані союзники так званої Росії теж побачили, що Путін слабкий, а це означає, що на перспективу вони також будуть Владіміра Путіна кидати. И вот эти вот наши партнеры и союзники, конечно, они у нас будут отжимать по возможности, по полной, как турки. Ну і ще декілька слів про те, як Владіміра Путіна постійно кидають, обманюють та принижують. От він скаржився на те, що зернова угода, вона не виконується, принаймні російська частина цієї угоди. Кинули, надули. И не только нас, но и беднейшие страны под предлогом обеспечения интересов, которых все это делают. Один російський сенатор після того, як Ердоган переобрався на посаду президента Туреччини, висловлював сподівання, що тепер Ердоган точно має так званій Росії із зерновою угодою допомогти. Эрдоган переизбрался. Значит, у него сейчас руки развязаны. В том смысле, что он может поактивнее добиваться, я имею в виду Турция, поактивнее добиваться, так сказать, выполнения российской части зерновой сделки. І якраз на зустрічі із Зеленським Ердоган сказав, що, ну, по-перше, він чекає, коли там у серпні Путін має до нього приїхати. Давай, Владімір, приїзди, будеш отримувати вказівки. А по-друге, що він сподівається, що так звана Росія погодиться на участь у зерновій угоді і ще щонайменше на 2 роки. Самі росіяни раніше казали, що вони не планують цього робити, що вони хочуть вийти із зернової угоди. Але якщо Ердоган їм скаже,
скаже, то їм доведеться погодитись. А якщо вони не погодяться, то зернова угода може працювати і без них. Из порта Одессы выходит караван сухогрузов, которые сопровождают турецкие военные корабли, например, обеспечивая охрану. И что происходит в этот момент, как вы думаете? Мы утерлись, мы утираемся. Катастрофический сценарий. І я гадаю, що на так звану Росію у майбутньому чекатиме саме оте, про що каже оцей пропагандист, що так звана Росія буде у вигляді алкаша, якого просто розривають на частини. Либо Россия будет сильной, и тогда все будут искать с нами дружбы, либо Россию будут рвать на части, вот как свора бродячих собак накидывается на п'яного прохожого. Але й нам, як державі, треба буде іще дуже багато зробити. Ми не забуваємо про те, що росіяни вбили наших полонених у Оленівці. Ми не забуваємо про те, що росіяни зараз намагаються судити частину захисників Азовсталі, і ми маємо також їх повернути. Ми маємо остаточно поставити крапку у існуванні тимчасового непорозуміння під назвою Російська Федерація, а для цього нам, друзі, потрібна перемога. І саме на перемогу я вас закликаю працювати. Продовжуйте і далі активно сьогодні допомагати українській армії.